Захоплений 18 червня російський пілот Андрій Федорчуков виявився найманцем ПВК «Вагнер». Про це повідомив головний редактор «Цензор.нет» Юрій Бутусов. Під час допиту Федорчуков зізнався, що воює в Україні за 200 тисяч рублів на місяць і показав, що метою його атаки був ротний опорний пункт ЗСУ. Раніше рашист робив вильоти на бомбардування українських міст. При цьому окупант дуже сподівався на обмін, адже оскільки він є найманцем, його можуть не виставити на обмін, і він буде відповідати за свої злочини.